таке холодильне кімната, майже навіть холодильник. Так, так, так. Але тут люди не тільки з Бородянки, тут люди є з Краматорської, з Луганської. Діти ходять в школу. А, ходять, так? Так, діти ходять. Мовчи, хтось буде в 5 утра. Вставаю, ходжу. Вставаю, ходжу. Три рази. Пішли в 6 утра. Так, у 8 утра у нас був день вдома. У нас до цього було в громаді 13 загиблих. Що в нас так воно щось трошки вирисовується в громаді. Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Зажи нам життя біля тебе. Почивають у покій душі рабів твоїх. Амінь. Молимось, тобі вислухай і помилуй. Життя людське не дину. Синий Бог наш, Мати Пречистої своєї Матері, і поминаємо воїнів, життя своє віддали за волю України.